дитинство, юність, молодість і старість. Роби, що хоч, ридай або радій, неси свій хрест, все інше позосталість. Настане час, і піде все в архів, уламки долі винесе на сушу. Життя – спокута не своїх гріхів, життя – це оббирання з реп'яхів, що позорами уп'ялися в душу. Кричи, благай, епоха як глуха, поет припав до папиних пантофель. Страшний суфлер підказує, ха-ха, мені не смішно, я ж не Мефістофель. Дякую.